Привіт! Сьогодні 5 червня. Сьогодні забираємо мед, акації. Знімаємо відео, як треба забрати рамки з медами, як треба качати мед з медогонками. Буду показати, які процеси є, що треба. Треба стамески, такі і бемарі. І відкриваємо вулик. Тут є вже 8 рамки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це крайні рамки, дуже тяжкі. Тут є мед. Ну, а там ще маленький розплод. Це закритий. Ну, не будемо чекати. Будемо качати мед. Файні це. Всі тут мед. Ну, а що зробимо? Тепер даємо дим, небагато. І все. Це новий бджолосімей. Купили так як пакетик з 4 рамками. Ну а тепер забираємо. Тепер другий. Файні. Тут теж багато меда. Це забираємо. Після того, як ми його взяли, наступний процес – розпечатка соторамок з вилками. А потім покладемо в медогонку. Починаємо крутитися. Повертаємо його. Дуже важливо. Спочатку повільно, а потім швидше і швидше. Якщо ми відразу швидко скрутимо його, він може легко порватися. Після завершення рамка буде порожньою. Свіжий мед необхідно фільтрувати від забруднення.
Рамки ввечері ставлять назад вулик. Джолі очищають його від меду, що залишився в ньому. Останній процес. Вулик закриваємо. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Всім пока! Гарного дня!